готель «Сурош». Ходімо на ревізію. Квіти, дзвоники, боже мій! Дзвіночки, які красиві! І тут, як на вокзалі. 30 градусів спека приглашає вас віддихнути в комфортабельних номерах. Ну, якщо запрошуєте, ну то ми не будемо відмовляти. Якось прохолодно, так добре і затишно. Добрий день. Програма «Ревізор». Як звати вас? Мене звати Людмила Іванівна. Людмила Іванівна, дуже приємно, що я до вас прийшла. Напередодні моя помічниця замовила номер, 494 гривні цей номер. Ось ці ключі від нього. Скажіть, будь ласка, Людмила Іванівна, а ціни на готель у вас? Є. А, ось, бачу, двокімнатний, 770, люкс на два місця. Також є ціни за 290 гривень, це стандарт одномісний з кондиціонером та кольоровим телевізором. А хіба ще є десь чорно-білі телевізори? А що ще у вас таке є класне таке? Ну, ви можете пройти і подивитись. Дякую, Людмила Іванівна. Ну що, тоді ми розпочинаємо ревізію. Ви багато років тут працюєте? Я рік працюю, рік. Ви з Криму чи ви можливо? Так, я кримчанка. Ви розмовляєте дуже красиво українською. Дякую, намагаюся. А do you speak in other languages? For example, English or French or German? No. No? No. But if I need something, will you understand me? Very bad. Okay, but you do understand me right now, so... Я можу розуміти, але говорю дуже погано. You do understand, but you can speak and you can help. Так, I hope yes, so. Yes. Okay, see you later. До побачення. До побачення. Прохолода, клас. Тут так прохолодно. Рибки. Привіт, рибоньки. Чого ви лякаєтесь? А, вони в них комплекс. Вони не вміють розмовляти, я бачу, що я з мікрофоном. Розбігається. Стандартна реакція на прихід ревізора. З мікрофоном. Є парковка, вхід, ліфта не бачу. Нагадаю, у будь-якому готелі, якщо він має більше ніж 4 поверхи, має бути ліфт. Інакше доведеться перилами з'їжджати. Ну ви так не робіть, бо я зараз їхала і впала. Ой! Ой, я попала. Ой, як боляче. Боже, які килими. Хтось з дому приніс, не пошкодував. Мій номер одразу в куточку. До речі, в готелі «Сурош» картки магнітні. Чи розмагнітні? Там що, хтось є? Ой, несподівано. Ой, вибачте, мужчина, а ви тут живете? Так. А, я номером помилилась. У мене номер 13. Ну, буває, вибачте. Запрацювалася. Дубль 2. Це вже мій номер, заходьте. Ой. Ой. Що? Знову? Пахне як в бідоні молочному. Пахне, чесно. Вона бабця працювала. Вона була завідуючою Світлана Ренгольдівна. Сімох магазинів. І я бачила, як моїть бідони молочні. Бо там так смерділо. Ох. Заходьте. Ого, які шпарини. Отут і тут шпарини. Двері нещільно прилягають. Ніби жіночка сиділа на дієті, різко схудла, а вбраннячко їй залишилось. Ось які шпаринки. Природній кондиціонер. І пилу. І подерла рукавичку, такі вони ріпаті. Номер дуже маленький. Такий маленький, що якось навіть незручний. Боже, скільки тут кроків? От Сашка може сісти на шпагат. Сашка, ти вмієш на шпагат сідати? А можеш так от ручками зробити? Камеру постав? Мені здається, що якщо... Да, ану. Раз. Не вистачає. Ну, Саш, якби в тебе був манікюр, то ти би дістав. З однієї стінки до іншої. А до стелі дістати легко, правда ж? Стелі, так. Ні, не потрібно. Так. О, клас! До речі, дивіться на цю люстру. А все, я... От. Не вмазуй, не неси додому, зараза. Столик письмовий. Шухляда. У ній є список речей у цьому номері. Ліжко 2, телевізор 1 штука, пульт до телевізора 1, холодильник 1, пуфік 2, люстра 1, піднос. А, до речі, де мій піднос? А от є піднос. Доска розділочна є. Чайна ложка. Всього у цьому номері 53 найменування. Гуляйте, такі дрібочка, скільки всього в себе вмістив.
ви знаєте, що робити, наприклад, якщо станеться аварія на хімічно небезпечному об'єкті? Знаєте що, я ще тут не заселилася, мене вже налякали. Який хімічний об'єкт? Яка аварія на атомній електростанції? Для чого мені це знати? А ще я би сказала, що робити, коли кінець світу. Судак. Курортне місто Криму. Тут хочеться довше поспати. Просто поніжитися у ліжечку. Ну як ти поспиш і поніжишся, якщо тобі сонце палить в очі? Жалюзі не врятують. Навіть закриваючи вікно, ці штори і жалюзі не врятують від сонця. Тому я шукаю телефон, дзвоню на рецепцію. Нехай мені принесуть додаткові штори. Така послуга в готелях можлива. Телефону немає, ясно. Так, тоді на мобільний. До речі, уявляєте, якщо вам щось буде потрібно у цьому номері, доведеться бігти з 5-го на 1-й, висловлювати свої потреби і потім повертатися назад. Дуже незручно. Або дзвонити на мобільний, як я роблю це. Гостиниця Сураж, адміністратор. Людмила Іванівна, це Оля Фреймут, 513-й. Слухаю. Людмила Іванівна, пробачте, а можна вас попросити штори на вікна додаткові? Бо тут дуже світло. На вікна додаткові? Угу. Я заплачу за цю послугу, якщо потрібно. Бо тут дуже світло, мені сонце заважає спати. Зараз, хвилиночку. Дякую. Зараз хвилиночку. За хвилинку мають бути штори. Штори? Чи відповідь адміністратора? Що ж тут так смердить? Тут хтось з кефіром впав. Місця мало. Тут з кефір. Гепнувся. Підозрю, що може смердити холодильник. Та ні, не він. Звісно, бо він порожній. Ой, божечко. Ой, які воно манюсінькі, такі гарненькі. Хіба для такого якогось запасничка підставка? Поличка дуже малесенька. Малесенька, прималесенька. Сюди хіба що горнятко для еспресо поміститься, тоді як для капучино не вміститься. То це як з лялькового театру, ніби костюм мавки, ось це зелене простирадло. А тут ніби костюм золотої осені. У листячках подушки та постіль. Зручніше плямки маскувати. До речі, подушка чиста? Вона з пір'ячка, тому буде алергія. Якщо ви не переносите пір'я. Подушка дуже важка, а це означає, що вібрала в себе дуже багато вологи. Дивіться, як нападає. Волога – це піт. Даруйте за відвертість. Я люблю білу постіль. Господи, ой, який на матрасник гарний! Подивіться, а на матрасник є костюм ночі. Також ідеально маскує плямки. Не приховує нічого? Ну як не приховує? А ось вже за традицією на смугастому матрасі плями від гранатового фрешу. Чи не гранатового? І не фрешу. Шафа на двох. На двох в цій шафі буде тиснява. Вона манюсінька, дрібнюсінька. Плюс пилу повну. Ось ці ковдри. Ніби у плацкарті їдеш і знімаєш з гори на долину ковдри. Ой, які непалючні. Чотири вішаки. Два чорні, один борщового кольору, а один червоний борщ, а інший борщ з кваску. Апетитний набір. Не несуть мені ще штори, вже прийшла хвилинка. Друга, десята. Штори не несуть. Тут є пил, але такого болота на шафі немає. Так, ванна кімната. Тут дуже тьмяно. Ось, декілька рушників. Рушники не білі, рушники різнобарвні. У мене претензія до таких смітників, тому що у ванній кімнаті краще, аби вони були на педальці і закривалися дашечком. Туалетний папір білий, як і в хороших готелях два рулони. Вода змивається. Є водичка. Поверхні чисті. Видно, що тут не свіжий ремонт і вся ця вагонка, вона забирає повітря. Нічим дихати, розумієте? Хоча вентиляція чиста. Ну що? У готелі має бути зручно. Мені тут є дві претензії, дуже важливі претензії – це розмір номеру. Ну правда, від собі я прийду з валізами, я і ще хтось, нам буде дуже мало місця. Якщо двоє людей живуть, наприклад, у тризірковому готелі, то розмір кімнати має бути не менше, ніж 14 квадратних метрів. Вимірюємо площу цього номера. 2740 ширина номера.
2,318. Помножте одне на інше, вийде 6,35. Тобто менше, ніж 6,5 квадратних метрів. А мало би бути, якби це був тризірковий готель, а він не такий схожий, 14. Це навіть не половина. Звукоізоляція. У готельному номері, коли ви лежите на ліжечку, в будь-якій категорії, має бути тиша та спокій. Це дуже важливо. Цей вимірювач звуку має показати не більше, ніж 35. 35 дБ – це дозволена норма шуму у готельному номері. Присяду на ліжечко і попрошу моїх колег поговорити про погоду в Судаку. Погода прекрасна, на вулиці жарко, всі потіють. Ага, от, бачите, говорить одна людина. 56-59 дБ біля ліжечка. Якщо пробіжиться натовп, буде шумно. У готелі не відпочинеш. На жаль, не заснеш, буде шумно. А, вже хтось прийшов. Так, так, іду, іду. Вибачте, зараз. Можна, де? Добрий день! Боже, яка... Треба, та як без вас? Я не можу... Подивіться, яка захекана покоївка. Так поспішала до ревізора? А взагалі, люди ще часто просять вішати шторочки? Ні, послуги у нас є, да? Просто сталі. А знаєте, що я подумала? Тому що це ж море, хочеться деколи спати. Я сьогодні в готельному номері спала і взагалі не виспалась. Ну, не в вашому, тому що дуже світло разюче. І ми вирішили боротися за те, що було затишніше. От ви маєте запасний комплект штор, так? Ну, є, є. А як звати вас? Ляночка. Опа! Дивіться, якщо... То Ляночка у вас лазить по стінах, так? А знаєте що? Ми всі лазимо. Всі? Я перевірила шафу, вона, до речі, чиста. Добре, дівчатка, вас залишено 2 хвилинки на одинці, ви тоді завішуєте штори, дякую. Спритність рук, трошки терпіння, хвилювання, і кімната перетворюється... Перетворюється кімната в майже затишний номер для ревізора. Боже мій, ви знаєте, дівчатка, я вам хочу сказати дякую, тому що, чесно, я таке давно не бачила, такий тандем. Ви працюєте в дуеті, у вас як синхронне плавання. От ви спріли, і попри те, що у вас є якісь моменти такі не зовсім ідеальні, бачите, от ви навіть, вам треба, щоб картинка гарно висіла. Покоївка – мрія ревізора. Весь час прагне досконалості. Щоб шторинка була тут. Ви дуже намагаєтеся зробити перебування в готелі бездоганно. Та не турбуйтеся. Ну що, Людочка і Леночка, я вам дуже дякую. Я хочу вам залишити чайові, тому що і прошу всіх, візьміть, це чай, це нормально. Покоївка треба залишити. Це норм... Ні, послухайте, це клянусь вам. Це законно. Дивіться, Боже, бачите переляканість? Такого... Кстати, у нас такого ніколи не було ще. Вибачте, ніколи не було і буде. Друзі, я звертаюсь до вас. Кожен, хто зупиняється в готелі, не забувайте про роботу покоївки. Це завжди ми залишаємо чайові покоївці. Це ваші чаєві, ви їх заслужили, ви на них маєте право, тому що ви вкладаєте душ. Правда. Візьміть, будь ласка, це нормально. Ну, офіціант не соромиться, коли бере чаєві. Чаєві завжди залишають. Друзі, дивіться, отут. Коли йдете з номера, ось тут кладуться чаєві. Дякуємо, дівчатка. Правда. Боже, вам що ніколи чаєві не залишали? Мої ви хороші. Мої ж ви рідні. Ну, що ж ви такі? Тепер будуть. Зрозуміло? Дякую вам за штори. Тепер стало значно темніше. До свидання. До побачення, дівчатка. Щасливо вам. До побачення. Боже, як та Люда Лену хоп, обійняла, підкинула та штору завішала. Ой, залишайте чаєві. Бачите, ці дівчата дуже здивувалися, тому що до цього їм ніхто не залишав чаєві. Залишайте, їм буде приємно. Так, штори, які повішали. Ну, дизайн обговорювати не будемо, дівчатка старалися. Коричневі штори занесли, хоча навіть і ці штори не є ідеальні, тому що світло пробігає крізь них. Ну що, поговоримо? Ви були зі мною поруч на ревізії у готелі «Суруш» у Судаку. Дякую. За це я з вами поділюся враженнями. Екстер'єр – це кипарисна алея. Готель знаходиться неподалік від моря. Ну як? 10 хвилин, якщо йти в зручному взуті, а якщо вас намуляли нові туфлі, то це буде хвилин 15. Ви ж взяли Судак нові туфлі. На вході до готелю – квітник, бджілки та квіти. 5 поверхів, без ліфту. Тут і спортзалу не треба. Інтер'єр. Номер, який вам показала, двомісний. Тут на людинку дають 3 метри і трохи душу. Шафа замаленька, а штори не заховають від сонячного промінчика, тому ви, мимоволі, станете другом жайворонка. Дівчатка принесли коричневі штори, але й вони надто світлі.
Звукоізоляція. Я сиділа на подушці, але мені було шумно. Тут шумно майже вдвічі більше, аніж можна. Ціни. Мій номер на двох – 484 гривні. Чистота. У цьому номері все видраєно, хоча смердить молочним бідоном. Взагалі враження, що це дівчина зі села, яка бідна, сирота, але її мама не втрачає шанс віддати заміж. І мама не має в що цю дитину вбрати, але вона її відчайдушно відрає у надії, що знайдеться багатий і хороший принц. Обслуговування. На вході я зустріла пані Людмилу Іванівну. Вона хостеса. Вільно розмовляє російською та українською, розуміє англійську. Далі. У номері було надто світло, я попросила мені змінити штори. І потім прийшли ці двоє. Дві покоївки. Людочка та Леночка. Як вони спритно, як артисти цирку Дюсюлей, лазять по стінах. Змінили штори, як могли, впріли, але до кінця виконали свою роботу. Але навіть попри душевність персоналу готелю «Сурош», тут немає комфортних умов проживання. А я дбаю, аби вам було чисто і зручно. Враховуючи цей суттєвий мінус, а власне відсутність комфортного проживання, рекомендувати готель «Сурош» у Судаку ревізор не може.